Замість двох корпусів Миколаївського ліцею номер 60 – руїни. Директорка закладу і його випускниця Наталія Боярська згадує, російські військові двічі обстріляли будівлю – 3 квітня та 12 липня 2022 року. Дивитися на це було не просто складно. Знаєте, люди стояли і плакали. Бабусі тихо плакали. І навіть батьки 3-го А-класу, незважаючи на попередження, що це не можна робити, та вони меблі свого класу, вони всі витягли, привели. І на сьогоднішній момент ми маємо дуже гарний початковий клас в нашій трьохповерховій будівлі. Оці парти, що тут стоять стільці, це все було винесено з зруйнованого корпусу. Прилади, які в нас є, бачимо на шкафчику, теж були винесені з зруйнованого корпусу. Вікна та двері в уцілілих корпусах, каже Боярська, замінили завдяки міській раді. Була допомога зі сторони обласної військової адміністрації. Нам надали планшети для дітей. У нас 480 планшетів для того, щоб діти мали можливості безпосередньо працювати. Також, каже, отримали допомогу і від Тайваню. І на сьогоднішній момент ми забезпечені технікою на 250 тисяч доларів. У нас в кожному класі є по дві такі інтерактивні панелі. У нас 3 сучасних кабінета інформатики. У нас 2 сучасних кабінета лінгафонних. Протягом 2,5 тижнів підрядники демонтували зруйновані корпуси, говорить Наталія Боярська. Я навіть впевнена, що саме в січні місяці 25-го року, як нам пообіцяли, ми зайдемо в цей корпус. Вже розроблений проєкт реконструкції, говорить керівник товариства «Конкорд-проєкт» Олексій Земляний. Замовником виступив Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації. Заклад розрахований новий буде на 750 осіб. В ньому буде передбачені усі необхідні сучасні норми до проєктування і реалізації проєктів у сфері архітектури та будування. Будуть передбачені нове бомбосховище, буде передбачений новий спортзал, актовий зал, харчоблок. Каже, до реалізації проєкту мають долучитися партнери з Норвегії. Перша черга проєкту передбачає порядка трошки більше 100 мільйонів реалізації навчального класу, навчальної школи та актові зали в першому корпусі. Перший етап буде реалізовуватись за державні кошти. Другим етапом будівництва буде прибудова корпусу номер 2 з будівництвом спортивної зали, навчальних класів, бібліотеки та переходу до основного корпусу школи. На всю реконструкцію, за попередніми оцінками, може знадобитися орієнтовно 350 мільйонів гривень, каже заступник директора Департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Нефьодов. Будемо подавати заявки на міністерство для того, щоб нас включили в графік фінансування і в план фінансування. Ну, це вже буде ближче тоді, коли проєктант нам дасть конкретні суми. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська каже, в області внаслідок російських обстрілів зруйновано 33 заклади, 3 з них в Миколаєві. 243 заклади у нас були пошкоджені, 87 на сьогодні частково вже відновлено. В деяких із них вже розпочато офлайн навчання. Розпочата робота на 24 сьогодні об'єктах. На відновлення закладів освіти залучають кошти як донорські, так і з місцевих бюджетів. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.